смысл тут что-то открывать, его просто невыгодно. Если он якипаще. Я пару, конечно, умираю последнее. Так вот же мы все ждем же того миру. Ни діти не їдуть, ні внуки вже повиростали, правнуки вже 13 років. Хочеться ж його побачити. І йому хочеться ж до баби приїхати. Вони не їдуть, вони то собираються. Я кричу, що ні-ні-ні, діточки, ні. Телефон побалакали по телефону, і все, ждіть миру. Йдемо тут, туди, а тепер от ці всякі... Раз, і ми собі зараз спостерігаємо за... Я так думаю, що ми і вступимо в ту НАТО, і що Америка нам і поможе, і ну, не тільки Америка, нам і Євросоюз, і НАТО. Я думаю, що все-таки буде щось позитивне для нас. Ну, а Росія, Росія є Росія, вона тільки давить своїм газом на всіх. Газ, нафта, то їхнє. І головне, тільки ти можеш шантажувати весь світ. Росія ніколи не хоче йти на якісь поступки. Вона вважає, що вона найсильніша, найкраща держава в тому світі. І чи вийде дійти до якогось консенсусу у тих двох держав, я не знаю. І, як на мене, неправильно, коли дві держави домовляються про майбутнє третьої держави. Ми також маємо приймати безпосередню участь в цих перемовинах і висловлювати свою думку, свою позицію, своє бачення на рахунок цієї ситуації.